Село Інгулкашина Баштанщині має більш ніж 200-річну історію. Перші історичні записи про село Інгулка були в 1810 році. З того часу існувало, ну, на той період існувало Інгулка і Хренова, так називаємо. Це по цю сторону було Хренове, а по ту сторону Інгулка. Інгулка – це старе козацьке поселення, особливо ліва сторона, частина села. Там село чітко розбито по квадратах. 125 на 125 метрів вверх-вниз було там по 4-6 будинків з одної сторони, з другої. І це все було в свій час загорожено такими кам'яними мурами. От. Ну, з цього періоду ми і вважаємо, що дата заснування села Інгулка – 1810 рік. Село наше велике. На сьогоднішній день в селі проживає більше 2000 населення. Сьогодні Інгулка – сучасний населений пункт з добре збереженою мережею соціальної інфраструктури. Є пошта, медична амбулаторія і пункт швидкої допомоги, що в рамках медичної реформи були створені на базі колишньої дільничної лікарні. Працює дитячий садочок, школа, будинок культури, магазини і кафе. Жителі села працюють в кількох великих господарствах, займаються фермерством. Є два базові господарства на сьогоднішній момент – це Ставінгульське, Богданівський плодорозсадник, історія якого також тісно пов'язана з історією села. Нашому Богданівському плодорозсаднику вже більше 100 років. Як не помиляюсь, і директор. Да, директор теж, ми з ним знайомі. Курило Пилип Володимирович, дуже порядна людина, яка дуже багато віддала для розвитку території. От. Так же само, як і в Ленінському шляху, потім Ставінгульська, у нас Бондар. Володимир Павлович теж дуже багато віддав для розбудови нашої території. От. І на сьогоднішній у нас є інвестори. Це Райспівдень, які, от, виходить, у нас три сільхозвиробника такі, які діють на території. Крім того, у нас 16 фермерських господарств на території є, із них два крупніх, це їх десь близько 1000 гектар землі. А то такі, ну, до 100 гектар, більше 100 гектар, 99 одноосібників. Взяти участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» інгульчани вирішили 3 роки тому. Вивчили напрямки проєкту, визначили пріоритетні питання. Ну, у нас зараз сама така болюча проблема – це ремонт даху в дитячому садку. Дах протікає, постійні поточні ремонти. Це сама болюча проблема. І ми зробили цей проєкт, щоб замінити, так як своїх коштів таких великих в сільській раді немає, це виходить, щоб зробити цей поточний капітальний ремонт цього даху, це пів бюджета сільської ради. А пів бюджета сільської ради сільська рада не може виділити на один капітальний ремонт. 3 роки ми збирали гроші від єдиного податку, який нам надходив на сільську раду по спеціальному фонду, щоб ці гроші використати на співфінансування до проекту цього. Ми їх нікуди не витрачали, і в цьому році, якщо в нас реалізується цей проект, то ми ці гроші туди спланували. Проектом передбачена заміна покрівлі в дитячому садку і як енергозберігаючі проекти – це, значить, підігрів води за допомогою сонячних елементів, сонячних батарей. Згідно проекту, у нас буде задіяно 565 тисяч, 400 тисяч з яких будуть йти на будівельні роботи. От. І за рахунок громади, громада зараз збирає кошти, треба буде 28 тисяч, там 5 по умовах проєкту, 5% за рахунок громади, 25% – це сільська рада, 141 тисячу, вони у нас на сьогоднішній момент ці кошти є. І 20 тисяч доларів – це буде давати нам сам, ну, від самого, від організаторів проєкту.
В садочку готуються до початку навчального року. В закладі триває ремонт, фінансує який сільська рада. Крім цього, за кошти сільського бюджету було вирішено питання з оновленням дитячих меблів. Все завдяки сільської ради. Сільська рада і допомагають батьки. В цій групі я вас не заводила, так як на зафарбований пол, там ще придбані ігрові куточки. Це за кошти батьків, батьки придбали. У серпні всі дітлахи відпочивають з батьками. Але деякі все ж таки не відмовляють собі в задоволенні погратися на майданчику в улюбленому садочку. В цьому році до 60 вихованців закладу приєднається ще 20 малюків. В цьому році ми повинні прийняти більше 20 дітей, це яким виповнилось 3 роки, тому що ми беремо з 3 і до 6 років діток. І в тому році ми випустили 16 випускників, але повинні набрати більше 20 дітей, це вже яким є 3 роки. І в нас немає проблеми з місцями, що ми дітей не беремо, ми беремо всіх дітей навіть на протязі навчального року. Якщо дитині є 3 роки, дитина вміє себе обслуговувати, ми завжди раді її прийняти в нашому дошкільному закладі. Участь у грантовому проєкті – це добре. Але і своїми силами можна зробити багато чого корисного для села. Так вважають в Інгулці. Кілька років тому в селі була створена громадська організація з промовистою назвою «Прогрес». У її такий собі скринці добрих справ – допомога школі і дитячому садочку, сільському клубу. Робили ремонт на стадіоні, в лікарню купили газовий котел за 13,5 тисяч. В будинок культури зробили на сцені ремонт, замінили, оплатили за ремонт сцени. Матеріали купила сільська рада, а ми заплатили за ремонт. Сільський будинок культури – центр усього цікавого, святкового і творчого. В ньому працює театральний гурток, кілька вокальних колективів. У нас село дуже співуче, в нашому селі є вокальний ансамбль «Берегиня», жіночий, дуже гарний. І ми його заснували в цьому році, так як я працюю рік, я тільки прийшла. І ми вернули інструментальний ансамбль, який не працював 20 років. Ми зібрали всіх чоловіків, які ще співали і грали для наших батьків. І ми їх зібрали в тому році, в 2014-му, 2014-му. І зараз вони працюють, і дуже я цим задоволена, і дуже себе цим тішу, і, звичайно, наших інгульчан, тому що вони згадують і свою молодість під яківні пісні. І ми більш спрямовані на українські народні пісні, наше село. Ми дуже полюбляємо з українських народних, звичайно, беремо і щось і більш сучасне, але більш українське народне. Нещодавно в клубі оновили сцену. Велику допомогу в цьому надала громада. Опікується будинком культури і сільська влада. В планах зробити в ньому хороший ремонт. У нас на сьогоднішній час практично вже не наші фінансово-дитячий садок і будинок культури. Тобто ми на сьогоднішній день інстанція, яка перепускає їм кошти, а йде субвенція із районного бюджету. І виходить, отак от дали їм, ну, грубо говоря, 40 тисяч. Ми вже їм не можемо не допомогти, хоча це наші об'єкти. Хоча ще на сьогоднішній момент є така одна умова, що ми можемо їм допомагати вільними залишками минулого року, коли вони були наші. От зараз по будинку культури ми придбали їм колонки, придбали там ноутбук, ну так мікрофони, поробили ремонти. І на сьогоднішній момент у нас там є такий невеличкий кашторищ зробити ревізію електрооборудовання і закупити штук 6 електрокамінів. Поруч із будинком культури – бібліотека. Книжковий фонд – 18 тисяч видань, плюс кілька позицій – періодики. Завідує бібліотекою Ольга Петраш. Вона і її колега роблять все для того, щоб бібліотека була сучасною і цікавою для відвідувачів. Завдяки участі у грантовому проєкті «Бібліоміст» в Інгульській бібліотеці з'явилися комп'ютери та інтернет. Для любителів поезії створено клуб «Перлина», а дітлахи відвідують казкове царство. Також тут проводяться різноманітні тематичні вечори і акції. Популярністю користуються буккросінг, тобто обмін книжками між відвідувачами. До школи ми завітали у перший робочий день педагогів.
Поки діти відпочивають, дорослі вже готуються до Дня знань. Школа в Інгулці – світла і простора. Крім шкільних занять, діти мають змогу більш глибоко займатися улюбленими предметами у вільний час. Наприклад, завдяки інтересу дітлахів до історії свого краю, в школі з'явилася і працює багато років музейна кімната. Все про більш ніж 200-річну історію села можна дізнатися от просто тут, в музейній кімнаті. Експозиція багатюща, досі вона поповнюється, і в перспективі музейна кімната перетвориться на справжній музей. І справді, експозиція, що містить багато автентичних речей, історичних документів і світлин, досягла вже таких розмірів, що не вміщується в одну кімнату. І в школі вже розмірковують над тим, щоб підібрати для музею велике приміщення. А ще у шкільному дворі рясно зеленіють величезні каштани. Директор школи Вадим Кобилінський каже, що його мрія, щоб у каштановому парку було стільки каштанів, скільки учнів у його школі. А їх наразі у Вадима Івановича 225. Окрасою села, центром духовності, милосердя і любові є церква, зведена на честь пророка Ілії. Церква нова, її побудували майже на тому ж місці, де колись височив храм, який за радянських часів було зруйновано. Кошти на будівництво та оздоблення збирали всім селом. Величезну допомогу надали керівники господарств. Інгулка має добре майбутнє, фундамент якого сьогодні закладають всі її жителі. Перспектива розвитку – в збереженні підприємств, які успішно працюють на території сільської ради і розбудові соціальної інфраструктури. У нас, я вважаю, перспектива є, ну, хоча б в тому плані, що ми знаходимося в 30-кілометровій зоні, що від міста Миколаєва, що від районного центру, зв'язок налагоджений. От, школа у нас буквально вже років 4 назад був спад учнів, тепер у нас йде постійне додавання учнів, ну, за счет того, що з сусідніх сел люди переїжджають в село Інгулка. Також у нас дуже ще багато молоді залишається на території села. Ну, на сьогоднішній день, при тих всіх бідах, які є, у нас все-таки на місці роботу мають десь порядка 260 односельчан, які задіяні тут в селі. Багато виїжджають на заробітки, ну я вам називав 99 одноосібники, фермера, магазини. Тобто це вода, тобто я вважаю, що це все дає ну, віру в те, що наше село і в подальшому буде процвітати, буде мати майбутнє. Ну і надіємося, що ті зміни, які на сьогоднішній день передбачені нашим керівництвом, оті всі реформи, ті всі начинання, які, так сказати, направлені на улучшення життя наших людей, я думаю, що найближчим часом це все здійсниться.